я покажу, як розраховувати вартість, прогнозовану вартість доставки, вантажу, а саме інфрачервоних панелей. На прикладі поштової кур'єрської служби InTime, а також іншого перевізника, Нова Пошта. Аналогічно калькулятори можуть працювати на інших сайтах перевізників, вони приблизно схожі між собою. Отже, InTime. Ось, область відправителя. Вибираємо, звідки будуть їхати панелі. Якщо це УКРОП, вони можуть їхати панелі як з Луцька, так і з Кривограда. Вибираємо спочатку область з випадаючого списку, потім місто. Увага, по містах може бути нова змінена назва. Кривоград вже називається Кропивницький, але наразі на цьому сайті, бачимо, назву залишили стару. Область получателя, де знаходиться клієнт, Харківська. Місто з випадаючого списку Чугуїв. Тип вантажу. Якщо це панелі, завжди вказуємо груз. Документи. Ну, це якщо там документи або якийсь там терморегулятор, то може бути. Документи. Так, кольосні диски ми не вибираємо. Общий вес груза. Як визначити? Ось наш заказ. Це кошторис. В нас є 4 панелі по 700 Вт металічних і 2 панелі металічних по 300 Вт укропи. Нажимаємо, клікаємо, відразу переходимо на сайт. Ну, я вже, в принципі, перейшов. Ось, отже, дивимося на модель 700 в характеристики. Вага є 9 кг. Отже, рахуємо. Там ще я десь беру приблизно кілограм на коробку. Це ж вага нето самої панелі. Де то воно в мене? Значить, 10 кг беремо. З коробкою. Множимо на 4 панелі. Ось наш кошторис. На 4 панелі. Ітого 40 кг. І беремо 2 трьохсоточки. Дивимося їхню вагу. Вага 7,6 плюс коробка кілограм 8,6. Множимо на 2. От воно трьохсоточка. 17,2 додаємо до тієї цифри. Виходить загальна вага 57,2. Записуємо 57,2. Общий об'єм груза. Якщо об'єму ми не знаємо, значить лінійні розміри пишемо. Отут увага, тут є момент, значить є маленька в нас панель 700, а є більша. Є менша. Так, пардон, вже побачив помилку, тут є 30 на 60. Тут помилка 30 на 60. Так, отже, що ми робимо? Значить, яку ми вказуємо, якщо в загальні габарити, якщо в нас одні панелі менші, другі більші. Ну, я завжди рахую по більших. Так я не помилюся. Хай я назву більшу трошки суму, але якщо по факту буде менша, принаймні я не помилюся в більшу сторону. Отже, габарити задаємо 98 на 47,5 на 12. Але буде коробка, тому я приблизно по 5 см ще задаю на коробку. 98 см плюс 5, це буде 103. Довжина буде 103. Тут увага, дивимося в сантиметрах чи в міліметрах. В даному випадку в сантиметрах. Значить, міліметри переводимо в сантиметри. Це ділимо на 10, буде сантиметр. 47,5 см плюс 5, це буде 52,5. І 12. 1,2. 1,2, товщина. Ну, по товщині я менше додаю, ніж додаю приблизно 4 см по товщині. Хоча можна і було б 5. Ладно. Так. 1, 4, 5. Ну, 6. 6 см. По товщині 6 см. Ось. Це одна панель. Тепер увага. У нас скільки панелей є? У нас 4 панелі. 700 і 2 300. Отже, якщо вони разом їх поставлять, разом, так? Ось, то получиться в нас по довжині, по висоті однаково, а по ширині ми маємо помножити на скільки? На кількість панелей ширину, ну, глибину або ширину. В нас всього панелей 4 плюс 2 – 6. Значить, в ширину буде 6 панелей по 6 см кожна. Отже, разом буде в ширину 36 см. Є. Тип доставки – склад-склад. Якщо клієнт хоче до дверей, значить вибираємо склад двері. Далі.
Оцінка груза – це вартість замовлення. Наразі вартість замовлення в нас 7029, але є ще терморегулятори. Терморегулятори в даному випадку, як їх порахувати? Ну, я рахую, що це додатковий може бути коробочка. Насправді, один терморегулятор, габарит його невеличкий, приблизно так, сантиметрів 12 на 4 чи на 5. Ось, тому можна вважати, що це буде ящичок приблизно 20 на 10 сантиметрів, а 6 терморегуляторів. Самому лінійку прикинути. Ось, і загальна сума буде, відповідно, ще тут буде стойка. Якщо є стойка, ну, ви так точно не прорахуєте, що габарити стойки. Я раджу не розпилюватися, якщо у вас в основі сни ЗК становлять кілька панелей терморегулятори, то стойку вже умовно можете тільки вагу додати. Тільки вагу. У мене в даному випадку ще буде стойка, вона важить приблизно так 5 кг. І терморегулятори 6 штук, там по 500 грам, 3 кг. 5 плюс 3 буде 8 кг. Ще додаю 8 кг, і того виходить 57 плюс 8, 65. Відповідно до габаритів я ще додаю, нехай це буде ще 10 см ящичок. Да, на терморегулятори зі стойкою. Умовно, так? Так, 7, загальна цифра, загальна сума. 8949 плюс 290 стойка. Загальна сума заказу 9239. Загальна сума заказу ми вносимо сюди. 9239. Це означає, що груз оцінений на таку суму, і він страхується на таку суму. І клієнт сплатить страховку саме з такої суми. Упаковочні матеріали я не завів, оскільки є стандартна упаковка заводська, ну, коробка з пінопластом. Ось, все. Розрахувати стоїмость. Розрахується, розраховується стоїмость без наложеного платежа, без повернення коштів. 254 гривні 79 копійок. І тут пише, що складається ця сума. Ось. Далі, якщо наложений платіж клієнт замовляє після плату, при утриманні на складі, хоче розрахуватися, InTime бере 1% плюс 25 гривень станом на зараз, на вересні 2016 року. Отже, за доставку клієнт заплатить 255 гривнів до складу, йому треба буде забирати. А якщо склад двір до дверей клієнта, наскільки більше буде? Було 255, стало 304. Фактично збільшилося на 50 гривнів. Є так, записали ці цифри. Ось тепер скільки коштує доставка грошей? 9239 множимо на 1% і додаємо 25 гривень в оформлення платежу. 117 гривень отримуємо, коштує перерахунок грошей. Отже, клієнту повідомляємо, 117 гривень коштує комісія за повернення коштів, 254 гривні коштує доставка до складу, 304 гривні до ваших дверей. Момент ще по підйому по поверху. Тут не написано, якщо потрібно підняти на поверх, звичайно, не до під'їзду доставляють. До підняти до поверх, то ця послуга, як правило, платна, треба уточняти на кожному перевізнику. Взагалі цю інформацію нехай клієнти самі уточняють. Вам тільки треба вже готовий результат, на яке відділення відправити, яким перевізником, а яка буде оплата, наложка чи предоплата, і якщо до дверей, чи потрібно підняти на поверх, якщо не потрібно, на який поверх. Все. По новій пошті аналогічно є вартість доставки, розділ. Трішечки може відрізнятися форма, ну в цілому вона однакова. Єдине, що тут є в калькуляторі на новій пошті послуга зворотна доставка. Якщо повертаються кошти, вибираєте вид зворотній доставки грошовий переказ, вводите суму і розрахувати. Все, дякую за увагу.